Ми продовжуємо стежити за передвиборчими кампаніями в українських містах і селах. Сьогодні про Харків. Там громадські спостерігачі вже зафіксували низку порушень. Насамперед, використання адмінресурсу. Та харків'ян вибори мало цікавлять. Багато хто навіть не знає кандидатів у своїх округах. А третина і досі не визначилася, за кого голосуватиме. Про те, що у Харкові розпочалася передвиборча кампанія, видно лише по білбордах з обличчями кандидатів, розмальованих агітацією тролейбусах та рекламі на телебаченні. Городяни про майбутні перегони не говорять, адже майже не сумніваються, що виграє їх нинішній міський голова Геннадій Кернес. За Кернеса. Чому? Ну, тому що він мені подобається, він навів порядок в Харкові. Разве нет? Лидирует, потому что бабушкам очень нравятся лавочки, которые он установил во дворах. А на самом деле он нагнул предпринимателей. И то же самое детские площадки и все остальное. Головна інтрига нинішніх перегонів, чи подолає Геннадій Кернес, 50-відсотковий бар'єр уже в першому турі. Та попри те, що всі соцопитування віддають йому беззаперечну перевагу, опоненти звинувачують мера в тотальному контролі виборчого процесу і активному використанні адмінресурсу. Работники администрации, работники горисполкома, депутаты, которые были раньше в партии региона, они сейчас пошли во дворы, неожиданно стали ремонтировать дороги, площадки красить, встречаться с людьми, помогать им субсидии оформить, хотя помощь в первую очередь нужна была полгода назад. Конкуренти Кернеса – люди теж доволі відомі та впливові. Це і мільйонер Юрій Сапронов. За часів Добкіна він працював заступником голови Харківської облдержадміністрації. І нардеп Олександр Фельдман, власник ринку Барбашова. І медійний магнат Олександр Давтян, ставленик пропрезидентського блоку. І колишній очільник області Ігор Балута, якого пов'язують з міністром МВС Арсеном Аваковим. Саме така кількість кандидатів, які тільки тепер заявили про участь у перегонах і зміцнення впевненість у перемозі чинного мера, вважають політологи. Той же Сапронов, той же Фельдман, вони так начебто потужні фігури, але Давтян від блока Порошенка. Але просто якби була реальна серйозна гра проти Кернеса, то починали проскручувати набагато раніше. Ви ж розумієте, такі кампанії не робляться за один, за два місяці. Вони робляться за півроку, за рік. Якби ж демократичні сили об'єдналися і висунули єдиного кандидата, шанс перемогти Кернеса був би цілком реальним. Але ті так і не порозумілися. Ще одна особливість Харкова – люди тут владі прощають багато чого. І багатомільйонні крадіжки на комунальних підприємствах, і погані дороги поза центром міста, і старий транспорт, і навіть кримінальні справи проти чинного мера. В чем специфика Харьковской области? Харьковский избиратель, он очень уязвим перед подкупом. Очень. Мы эту проблему отмечаем. То, что люди буквально ждут от кандидатов, что кандидаты им что-то подарят в избирательную кампанию. Це дуже позорна страниця. Та головна битва за прифронтовий Харків ще попереду, кажуть експерти. Адже понад третина городян досі не визначилася, за кого голосуватиме на наступних виборах. Тетяна Доцяк, Ігор Тембіїв, Факти, ICTV.